Доброго ранку, сьогодні 11 липня. До вашої уваги новини. Серп із кременю, амулет із ікла лисиці і залишки вогнища доби неоліту. Такі речі знайшли учасники археологічної експедиції «Молюхів Бугор 2018» поблизу села Новоселиця на Чигиринщині. Досліджувати історію краю студенти Черкаського державного технологічного університету разом зі школярами, членами Малої академії наук України розпочали 2 липня. Детальніше Ольга Гуржій. Ці речі учасники експедиції на чолі з археологиною Тетяною Нараденко розкопали в урочищі Молюхів Бугор на Чигиринщині. Кілька днів тому тут знайшли рідкісний серп із кременю та амулет з ікла лисиці. Такі серпи з кременю характерні для епохи середньої бронзи. Ми ж розкопуємо пам'ятку епохи неоліту та енеоліту, тож фактично знаходимо речі з кількох століть. А це Тетяна Нараденко показує господарські ями епохи неоліту, енеоліту та раннього залізного віку. В одному з розкопів в 4 квадратах ми знайшли 3 ями різних періодів. Ці ями ми ще будемо досліджувати і сподіваюся, що знайдемо багато цікавих речей. Молюхів Бугор розташований в лісостеповій зоні на перетині торгівельних шляхів, які з'єднували північних мисливців, південних і східних скотарів, а також західних землеробів-трипільців в 6-4 тисячолітті до нашої ери. Цю історичну пам'ятку Тетяна Нараденко досліджує 26 років. З її слів, за цей час тут розкопали 110 тисяч знахідок. Одна з останніх – вогнище доби енеоліту, на що вказав попіл. Тут треба вирахувати, де починається вогнище, на якій глибині починається попіл тощо. Так, в принципі, так. Рахувати треба акуратно. Починаємо працювати з 8 години, приблизно в 10:30 у нас перерва невеличка, і після перерви ми копаємо до 2 години. Важкувато доволі. Викидувати землю постійно потрібно. А так, коли багато знахідок, то не дуже. Там шпательком, маленькими слоями, то легко. Досвід трохи, як отримую з цього. Та й пізнаю, як жили наші пращури. Вогнище горіло кілька десятиліть. Біля нього збиралися жителі цього поселення, виготовляли знаряддя праці, випалювали кераміку, нянчили дітей. Упевнена, що біля вогнища буде безліч унікальних знахідок періоду епохи неоліту всього середнього Подніпров'я. А це археолог Віталій Примак разом зі школярем Тарасом Макаренком розчищає шматочки глечика. Люди, які тут жили, це, мабуть, все ж таки енеоліт, період по кераміці видно. І от як вони його там бросили, чи впав він їх, розбився, і отак він і лежить. Якщо ми будемо копати далі, може ще інші шматочки будуть, і потім їх можна склеїти, і тоді форма цього глечика буде повністю відновлена. Всього 110 тисяч знахідок, але кожна знахідка нова може відкрити якусь таємницю. Наприклад, на днях ми знайшли скіфський імпорт кераміки, якої ще не знаходили. Тобто знаходили менші кусочечки, але такої великої не знаходили. І вона дає можливість зрозуміти, що молюхобугорці обмінювалися з трипільцями. Розкопки у селі Новоселиця на Чигиринщині триватимуть до 16 липня. Знайдені експонати науковці передадуть до Інституту археології України та фондів Національно-культурного заповідника Чигирин. Ольга Горжій, Сергій Єфімов. Новини. Більше 8 років у аварійному будинку жили мешканці багатоповерхівки по вулиці Гагаріна, 45 у Черкасах. У 2006 році змістилася бокова панель і утворилися тріщини. З 2011 до грудня 2017 стіну тримали тимчасові опори. Ремонт розпочали, але не завершили. Чому, дізнавалася Юлія Неровкова. Цей кусочок ми зашили. Тут теж оте проходить по ванній. В ванній кімнаті воно це все йде, то ми закрили його ложним потолком. Жителька будинку по вулиці Гагаріна, 45, Тамара Первунінська, показує кімнату, де 7 років стояли опорні конструкції, які тримали стіни і стелю. Ремонт робила власними силами. А зараз не завершили. Оцю стінку треба утеплити. Вони утеплили цю стінку, утеплили ту стінку, а це саме основна, оце ж із-за цієї стіни почалися оце ж роботи. Ця ж стіна, ви ж пам'ятаєте, вона отходила зовні. У квартирах Миколи Бідняка і Раїси Пономаренко швелерище видно. Нічого я не робив. Бо нема за що, так? Нема за що. Сказали, що ми все зробимо, не хвилюйтесь, все ми зробимо, все буде красиво і добре.
Після майстрів обіцяла закрити це все, а вийшло, що нам тепер потрібно робити це все за свої гроші. Це відео відзняте у жовтні 2014 року. Такий вигляд мав тоді будинок. У 2011-му тут встановили зовнішні тимчасові опори на торцевій стіні, а у квартирах – підтримуючі конструкції. Усе це обійшлося у понад півмільйона гривень з міського бюджету. Тимчасові конструкції простояли до грудня 2017-го. Потім встановили швелери і на цьому роботи зупинились. А чому припинили роботи? Тому що перестали фінансування. Підряднику замовник не став платити гроші. А не став платити гроші, тому що державне казначейство, ось у мене є лист, який направили Сиренко, попередження про неналежне виконання бюджетного законодавства. Коли проект завершать? Ми запитали новопризначеного керівника комунального підприємства «Черкасінвестбуд» Геннадія Шевченка. Я зараз зайнявся, вже говорив з виконавцем робіт, який має виконувати. Є цей проект, зараз дивимося, що там заважало, що не заважає, чому не рухалось. Але це вже більш моральній площині, а не в технічній. Намагаюся скоріше закінчити цей проект. Юлія Неровкова, Олександр Кулик. Новини. На цьому ця вся інформація. Наступний випуск новин о 8:30. Побачимось.